Dear colleagues. Шановні колеги. If you are ready. Якщо ви готові. I would like to я хотіла би a warm welcome всіх привітати всіх членів Комітету економічної інтеграції, адаптації законодавства, наближення з політикою ЄС. Пан Альберто Черіо, який є співголовою комітету, його з нами сьогодні немає. Я буду його змінювати. Я є заступник співголови і буду співголовувати разом із представником Вірменії. Ну, мої колеги, я буду говорити про третій, четвертий пункт, а мій колега про 5-6-7. Я хочу подякувати пану Тітачуку, заступнику міністра економічного розвитку України, пану Синевичу, який є головним радником Євро генерального представника, також представника торгівельного офісу в Україні, пану Аніакісу, директору по питанням безпеки та міжнародного співробітництва в Європейській комісії, в генеральному директораті, який і Анна Дерев'янко, виконавчому директору Європейської бізнес-асоціації. Вони відповіли на наше запрошення взяти участь у цьому засіданні. До того, як ми розпочнемо наші дискусії, я хочу підкреслити, що як частина нашого порядку денного наш комітет буде обговорювати та голосувати по звіту. І після підтвердження бюро це буде подано 1 листопада на парламентську асамблею Євронест для того, щоб цей документ було прийнято. Також хочу вас проінформувати, що переклад є на англійську, російську та польську. Сьогоднішня наша зустріч не йде в стрімі, але воно записано і відео скоро буде опубліковано на офіційному вебсайті Євронесту. І останнє, кава буде об 11:00. Тут біля нашої кімнати, залежно від того часу, чи ми зробимо перерву на каву чи ні, але ви зможете взяти каву об 11:00. І таким чином я хочу перейти до прийняття проєкту порядку денного. Якщо немає ніяких заперечень, то тоді порядок денний прийнято. Наступне питання. Ми подивимось на проєкт протоколу спільного засідання Комітету Євронест питань економічної інтеграції та Комітету з енергетичної безпеки. У вас є в ваших роздаткових матеріалах ці документи. Якщо немає заперечень, то протокол також ухвалено. Чудово. Далі. Ми вважаємо, що протокол прийнято. Тепер ми переходимо до розгляду поправок та голосування проєкту доповіді на тему подолання впливу економічної кризи та безробіття серед молоді в країнах ЄС і країнах Східного партнерства. Співдоповідачі Якоб Далунде від Європейського парламенту та пана Ірина Пуйдзе із Грузії, із парламенту Грузії. Я хочу попросити перейти до цього питання. Ви пам'ятаєте, що ми вперше обговорювали цей
доповідь під час звичайного засідання нашого комітету 23 травня 2017 року в Кишиніві. Співдоповідач Європарламенту Якоб Далунде не з нами сьогодні, попросив мене вибачитися перед вами, але його буде представляти пані Хайні Хайтенен. І загалом є 48 таких поправок, які були подані членами європейських, східноєвропейських парламентів. Проєкт доповіді разом з цими поправками було розіслано імейлом всім учасниками також. Вони є в паперовому форматі. Тепер я хотіла би надати слово пані Ірині Пуйдзе із Грузії, яка є співдоповідачем. Будь ласка, представте проєкт доповіді і зазначте позиції двох співдоповідачів по цій доповіді. Доброго ранку всім. Доповідь була приготовлена разом з Європейським парламентом, разом з членом Європарламенту Якобом Далунде. Я дуже дякую йому за його дуже гарне співробітництво, за спільну роботу. Як казали, як зазначено в доповіді, очевидно, що фінансовий спад мав дуже великий вплив на безробіття серед молоді. Взагалі ситуація глобально драматична, якщо говорити про безробіття серед молоді, в основному в 16-му році 30% була рівень безробіття, в 17-му році цей рівень буде підвищуватися, залишиться на тому самому рівні. Найкраща ситуація в Євросоюзі, країнах східного партнерства ситуація також дуже погана. Тому ми всі погоджуємося, що молодь страждає від цього. Це питання, яке потрібно вирішувати. Нам потрібно, щоб молодь, яка є самореалізованою, яка може знайти роботу, і особливо в такий час, коли перед нами стоять такі важкі виклики, як міграція, тероризм, підвищення, збільшення пропаганди. Це питання є дуже важливим, тому нам потрібно про це поговорити. Звичайно, ми не можемо повністю викорінити безробіття серед молоді, так само, як взагалі безробіття, але ми можемо створювати можливості. Ми можемо вчити, давати підтримку і бути наставниками. Про це в доповіді говориться про різні можливості, які ми можемо створювати для того, щоб вирішувати питання безробіття серед молоді, про перехід від освіти до роботи, як можна покращити такий перехід, яким чином можна боротися проти різних видів дискримінації, як, наприклад, дискримінації між чоловіками, жінками. Це стосується участі в рамках програми Євросоюзу, створення нових робочих місць, використовуючи інструмент для країн Східного партнерства ПДЧ. Це також інвестиції, які можуть допомогти міграції, також підтримувати малі середні підприємства, які створюють найбільше кількість робочих місць в розвинутих країнах, а також розвиток технічного, спеціальної освіти та систем навчання. У нас різні підходи до вирішення цих питань, до вирішення цих проблем, викликів. Я думаю, що з такими підходами ми можемо досягти справжньої покращення цієї ситуації. Також було декілька поправок, подані різними сторонами
Я дякую всім за ці поправки. Вони всі дуже корисні для того, щоб наш звіт ставав ще кращим. У нас мій співдоповідач і я, ми більш-менш однакову кількість, однакові позиції маємо щодо цих поправок. Наші позиції трошки відрізнялися в декількох, дуже невеличкій кількості випадків. Я думаю, нам не потрібно про це говорити окремо, тому що ми все це роздали. Але взагалі дякую за ці поправки. Я сподіваюся, і я дуже рада, що я мала шанс працювати над цим звітом. Дякую. І дякую за ту роботу, яку ви вже провели по цьому дуже важливому питанню, яке стосується майбутнього нашої економіки. І тепер я хочу надати слово моїм колезі, який буде виступати від імені співдоповідача Якопа Далунде. Дякую, пані голово. Я тут замінюю пана Якопа Далунда, тому що він зараз перейшов до іншої делегації в Європарламенті. Вважаю, що для мене це щасливий випадок, що мені випала приємність презентувати цю доповідь, тому що я була серед тих, хто запропонував цю тему, коли я була президентом цього комітету. Можливо, не очевидно, що не працевлаштування молоді – це соціальне питання, але це і економічне питання, і ми повинні знайти рішення для цього. Тому що це надзвичайно важливо для можливого, це порушує права майбутніх поколінь. І тому я вважаю, що дуже правильно, що економічний комітет обговорює це питання. І я хочу пояснити суть цього звіту. І спочатку хочу зауважити, що тут є багато покликані на ЗВТ з Євросоюзом, на інші угоди, які можуть стати інструментами для рішення проблеми непрацевлаштування молоді. Далі в 16 параграфі згадується мобільність, що на підставі свободи руху в східному партнерстві, це може стати шансом, а не обов'язком. І нещодавно президент Макрон запропонував, що Erasmus Plus має бути обов'язковим для молоді. Я не знаю, наскільки це реалістична перспектива, але мені сподобалася ця пропозиція, яка би дійсно дала би можливості європейській молоді. Далі підвищення навичок в результаті освіти, чи то академічна освіта, чи то професійна освіта. Це надзвичайно важливо. Мій співдовідач пан Далунда і я сама переконані, що не тільки поправки, більшість цих поправок, вони поліпшують якість документу. І я згодна із Іриною, що тільки 4 поправки ми би не хотіли підтримати з точки зору Європарламенту. Від імені пана Стефанича 8, 11, 19 і 22. В усіх них є спроба видалити посилання на руйнівний характер, закривання очей на цю політику. І це не на користь молодих людей. Я би хотіла зберегти таке відсилання, тому що якщо ми зріжемо це освіту і навчання, то ми тільки зашкодимо молоді. Далі тут йдеться про певні нюанси. Проект нашого звіту підкреслює
дуже нагальний характер цього питання, і я хочу захистити цю позицію, і тому дуже серйозні акценти розставлені в тих параграфах, проти яких виступив пан Стефанич. Дякую, Хайді, і дякую вам обом співдоповідачам за цей звіт, за цю доповідь. І тепер я хотіла би відкрити дискусію, і я заохочую всіх висловитися, мінятися думками, але в межах 2 хвилин на кожного виступаючого, як ми це робимо в Європарламенті. Прошу колеги. За такого чіткого звіту, такої доповіді нема доповнень. Дякую, пані голово. Хочу привітати доповідачів із чудовою доповіддю, і це надзвичайно важливо. Враховуючи величезні цифри непрацевлаштованої молоді в Східно-Східного партнерства, це надзвичайно важливо. І іноді ми спостерігаємо кількість людей, які вимагають перенавчання і отримання додаткової освіти для працевлаштування. І надзвичайно правильно, що ми займаємося цим питанням. І в цьому контексті доповідь висуває кілька цікавих ініціатив. І тут ми побачили певні проблеми в деяких поправках. Є відсилка на посилення режиму бюджетної економії. Ця поправка трохи заплутує. Ми не готові. Вона йде не в тому напрямку. Ми зараз не готові її підтримати. І є ще кілька поправок, які не стільки корисні для цього звіту. А ми підтримуємо, тим не менше, основні ідеї цієї доповіді. Ми будемо голосувати за неї. Дякую. Інші, прошу, коментарі, думки щодо поправок, запропонованих до доповіді, які ви хотіли би обговорити. Я не бачу ніяких ознак, що хтось хотів би висловитися, тому я пропоную, щоб ми продовжували і голосували щодо прийняття цих поправок. Я хочу нагадати вам, що голосування відбуватиметься за старими правилами, коли ви будете голосувати картками, тому ви маєте всі картки перед собою зелені. Червоні і білі. І я прошу голосувати. Комітет приймає рішення 2/3 голосів. Давайте голосувати по 38 поправці. По 38 поправка. І потім ми проголосуємо за резолюцію по всіх поправках. Секретаріат розповсюдив ці доповнення, включаючи коментарі ключових доповідачів. І у всіх є перелік для голосування. І тому я починаю голосування. Я шукаю свій список для голосування. Доповнення номер 1 до цитати 12а.
Дякую. Чи є... Я спробую швидше. Чи є хтось проти? І хто утримався? Тепер я хочу перейти. Перша поправка прийнята. Поправка номер 2. Хто за, підніміть картки, будь ласка. Поправка 2. Хто за першу, за другу поправку? Хто проти? І хто утримався? Поправка 2 прийнята. Тепер поправка 3. Хто за, будь ласка? Хто проти, будь ласка, підніміть картки. Проти. І хто утримався? Поправка 3 прийнята. Четверта поправка. Хто за? Хто проти? Утрималися. Четверта прийнята. Поправка 5. Хто за? Хто проти? І хто утримався? П'ята прийнята. Поправка 6. Хто за? Проти. Ще раз, хто за? Проти. І утрималися. П'ята поправка прийнята. Вибачте, шоста поправка прийнята. Це була шоста поправка. І тепер сьома поправка. Хто за сьому поправку? Хто проти сьомої поправки? І утрималися. Сьома поправка прийнята. Восьма поправка. Хто за? Проти. Утрималися. Восьма прийнята. Поправка 9. Хто за? Хто проти?
і утрималися. Дев'ята прийнята. Десята поправка. Хто за, будь ласка? Проти. Утрималися. Десята поправка прийнята. А одинадцята поправка, хто за? Хто проти? Утрималися. Одинадцята поправка прийнята. Дванадцята поправка. Хто за? Хто проти? Утрималися. Прийнято. Тринадцята поправка. Проти. Утрималися. Прийнято. Чотирнадцята поправка. Хто за? Проти. Abstentions. Утрималися. Adopted. Прийнято. Amendment 15. П'ятнадцята поправка. Чи можемо ми дізнатися по 14-й поправці, хто за, хто проти? Можна вивести відомості, хто за, хто проти по 14-й поправці? Okay. So 11 за, 7 проти. 15-та поправка, хто за? Проти. Abstentions. Утрималися. Bear with us one moment. Хвилиночку. Мені здається, треба перевірити кількість по 14-й поправці. Можна ще раз, хто за 15-ту поправку, ми рахуємо. І ще раз, хто за 15-ту поправку, щоб ми абсолютно правильно порахували. Хто проти? І утрималися. Поправка прийнята. 11-8.
16 поправка. Хто за? Хто проти? Хто проти і хто утрималися? 17 поправка. Хто за? Хто проти? Утрималися. Прийнято. 18 поправка. Хто за? Проти. Утрималися. Прийнято. Поправка 19. Хто за? Хто проти? Давайте ще раз, хто проти? Утрималися. Проти. Ще раз, хто проти? Хвилиночку. Це прийнято. 20 поправка. Хто за 20 поправку? Хто проти? Прийнято. 21 поправка. Хто за? Будь ласка, покажіть картки. Проти. Утрималися. 21 поправка прийнята. І ми переходимо до 23 поправки. Хто за? 21 прийнята. І ми рухаємося до 23. Хто за 23 поправку? Хто проти? Утрималися. Прийнято. 24 поправка. Хто за? Проти. Утрималися. Прийнято. Поправка 25. Хто за? Проти. Утрималися. Прийнято. 26 поправка. Хто за? Хто проти?
26 поправка прийнята. Поправка 27. Хто за? Хто проти? Утрималися? Прийнято. 28 поправка. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Прийнято. 29 поправка. Хто за? Хто проти? Утрималися? Прийнято. 30 поправка. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Прийнято. 31 поправка. Хто за? Хто проти? Утрималися. Прийнято. Поправка 32. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Прийнято. Поправка 33. Хто за? Хто проти? Утрималися. Прийнято. Поправка 34. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Прийнято. Поправка 35. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Прийнято. Поправка 36. Хто за? Хто проти? Утрималися? Прийнято. 37 поправка. Хто проти? Утрималися? Прийнято. Поправка 38. Хто за? Хто проти? Утрималися? 38 поправка прийнята. А тепер будемо голосувати за всю доповідь з поправками. Ті, хто за,
Підніміть, будь ласка, картки. Хто проти? Any abstentions? Утримався? The report as amended is adopted. Доповідь з поправками прийнято. Вітаю всіх. Дякую за ваше терпіння з системою голосування. Раніше ми використовували електронну систему. Дякую за те, що такі терплячі. Адаптована версія доповіді буде роздано. І хотіла би підкреслити, що строки подання поправок на пленарне засідання 3:30 сьогодні, 15:30 понеділок, 30 жовтня. Крайній термін подання 15:30 сьогодні. Також хочу нагадати членам, що слідуючи статті 21 нашого регламенту, дебати під час сесії, вони можуть подаватися тільки не більше ніж 5 членами або політичної групи, а ці поправки мають подаватися в письмовому формі. Також бюро буде враховувати, що поправки не прийнятні на основі цих критеріїв. Також зазначити, що поправки на пленарне засідання мають подаватися або англійською, або російською мовами. Дякую. Добре. Майже вчасно. Тепер переходимо до наступного пункту нашої порядку денного. Це обмін думками по стан торгівельних відносин між ЄС та країнами Східного партнерства, чинне законодавство, існуючі бар'єри, наявні інструменти та можливості покращення підтримки Євросоюзу. Просуваючи глибокі економічні торгівельні відносини між Євросоюзом та членами і сусідами та серед сусідів, завжди було головним в європейській політиці. На початку, коли запустили Європейське Східне партнерство, як частину цієї політики Євросоюз подав 6 партнерам перспективу підписання угоди про асоціацію, включно з зоною розширеної глибокої торгівлі, включно з країнами Євросоюзу. ЗВТ, воно іде поза межі традиційної угоди, тобто це мається на увазі, що це не тільки стосується відкритого ринку для товарів та послуг, а також включає і адаптація законодавства і наближення з політикою ЄС та ЗАКІ комюнітер. Цією моделлю скористувалися Грузія, Молдова та Україна. Тепер зрозуміло, що один підхід не підходить для всіх, тому що цілі та можливості різних країн можуть бути різними. Але, тим не менше, нічого не вкарбовано в камні, як це показують ті переговори, які тільки що були завершені по договору між Євросоюзом та Вірменією. Я не буду говорити детально поки про це, наші шановні гості про це скажуть, але я хочу сказати про головні факти наших торгівельних стосунків. По-перше, Євросоюз є головним торговим партнером 5 своїх східних партнерів, і виняток – це Білорусі, Росія, оскільки східні партнери мають тільки 12% зовнішньої торгівлі, займають цю частку.
але відбувається, і це скоротилося після того, як пав Радянський Союз, але економічна незалежність залишається дуже сильною серед бувших радянських республік, і ці країни стають і продовжують бути головними партнерами по міжнародній торгівлі. Також я сказала, що про Росію говорила, але інші країни, такі як Туреччина, Китай та Сполучені Штати, вони також посилюють свої комерційні відносини та інвестують в східне партнерство, партнерів Євросоюзу. Також ми бачимо різні ситуації. Вірменія та Білорусь, вони являються частиною Євразійського економічного союзу, і це фактично є митним союзом. Азербайджан, Грузія, Молдова та Україна створили організацію демократії та економічного розвитку, і вони також впроваджують режим вільної торгівлі. Також ускладнюється ситуація тим, що східні партнери заключають дво та три сторонні угоди між собою після того, як пав Радянський Союз. Також Вірменія, Грузія, Молдова та Україна є повними членами СОТ, так само, як всі країни-члени Євросоюзу, а Азербайджан та Білорусь залишаються там спостерігачами. Нарешті, ми не можемо сказати все про торгівлю, якщо не скажемо про головні перешкоди, не технічні бар'єри, технічні бар'єри для торгівлі, санітарні, фітосанітарні заходи, різні винятки з питань безпеки, це має бути вирішено. Хоча є такі перешкоди, але є і заходи інтенсифікації торгівельних відносин між Євросоюзом та східними партнерами з одного боку та самими країнами східного партнерства з іншого. Деякі інструменти були введені, як ми це побачили, для того, щоб просувати ці відносини. Для тих спочатку я хочу надати слово пану Михайлу Титарчуку, заступнику міністра економічного розвитку та торгівлі України. Дякую, пане міністре, за те, що прийняли наше запрошення і за те, що ви погодилися виступити з промовою. Дякую. Я перейду на українську. Уряд України визначив виконання угоди про асоціацію ключовим пріоритетом середньострокового плану дій та проекту експортної стратегії. Угода є дорожньою картою для глибинного реформування економіки нашої держави. Завдяки спільним зусиллям в Україні активно здійснюються реформи в галузі технічного регулювання, публічних закупівель, санітарних та фітосанітарних заходів, митної справи тощо. Гарним прикладом їх реалізації є запуск системи «Прозоро». З моменту запровадження електронної системи закупівель вже зекономлено бюджетних коштів на суму близько 8,3 мільярда гривень. Українські виробники з кожним роком все активніше нарощують обсяги експорту до Європейського Союзу, постійно зміцнюючи свої позиції на ринках держав-членів. ЄС є найбільшим торгівельним партнером України з питомою вагою торгівлі, товарами та послугами за 6 місяців 2017 року приблизно 40%. За результатами 6 місяців 2017 обсяги торгівлі товарами з ЄС зросли на 24,9, обсяги експорту на 26,1, імпорту на 24. У 2017 році в експорті України до ЄС з'явилося 870 нових товарних підкатегорій. Це додаткові 61 мільйон доларів експорту товарів. Серед них і товари з доданою вартістю. Кількість компаній, які експортують до ЄС, неухильно зростає. Україна входить до топ-10 найбільших постачальників агропродукції до ЄС – 8 місце. При цьому, за багатьма позиціями, Україна традиційно посідає перше місце, займаючи суттєві ніші ринку по пшениці – 32% від загального імпорту ЄС, кукурузи – 62%, ячменю – 74%, вівсу – 68%. Обсяги експорту послуг до Європейського Союзу зросли за останні 6 місяців 2017 року на 6,4%. В топі зростання – послуги приватним особам, культурні та рекреаційні послуги, послуги, пов'язані з подорожами, послуги з будівництва, з переробки матеріальних ресурсів, ділові послуги. Також зростають європейські інвестиції в виробництво на території України. Прямі іноземні інвестиції держав-членів ЄС стимулюють економіку країни та є важливим цінним ресурсом,
який складає більше ніж 3/4 усіх прямих іноземних інвестицій в економіку України. Україна завершує шлях приєднання до регіональної конвенції про пан-євро-середземноморські преференційні правила походження. Приєднання до конвенції дозволить покращити виробничі можливості українських компаній, сприятиме створенню більшої доданої вартості, збільшить притік інвестицій, сприятиме створенню нових робочих місць. Україна продовжує працювати над зміцненням позицій нашої держави на світовому ринку та на ринках держав-членів ЄС. Серед основних пріоритетів до кінця 2017 року та наступних років. Перше – це продовження імплементації повної всеохоплюючої зони вільної торгівлі та просування українських товарів та продукції на ринки держав-членів ЄС. Друге – це поглиблення співпраці з ЄС в контексті допомоги українським експортерам у налагодженні B2B контактів. І останнє, в 2017 році мають бути закінчені всі внутрішньодержавні процедури щодо приєднання України до пан-Євромед. З набуттям повноцінного членства маємо на меті максимальне використання всіх можливостей експорту, які надає членство, а також їх розширення. Зокрема, укладання нових договорів про вільну торгівлю з державами ринка, яких у фокусі для українських виробників. Дякую за увагу. Thank you. Дякую, міністре, дякую за ваш час. Я тепер хотіла би надати слово пану Івесінович, головному раднику в Європейській комісії з торгівлі. Пан Сінович тепер представить результати нещодавнього дослідження, яке дивиться на потенціал поширення наших відносин з країнами Східного партнерства. Дякую, пані головуюча, шановні члени комітету, пані та панове. Це велика честь для мене бути тут вперше. У мене є контакти з Євронестом. І я дуже рада представити вам фактичний аналіз, тому що ви сказали, що це велике дослідження, воно начебто таким виглядає, але фактично його робили для дуже невеличкої групи людей під моїм керівництвом. І ми дійсно робили цей аналіз, тому що ми тут на саміті країн Східного партнерства, і ми хотіли мати якийсь результат, фактичний аналіз, який є викладом існуючих відносин в регіоні, і також ми намагаємося зробити якісь попередні висновки щодо того, що можна зробити для того, щоб стимулювати торгівлю, не тільки двосторонню торгівлю між Євросоюзом та країнами Східного партнерства, а також і серед самих цих країн. Я хотіла би також сказати, що коли ми говоримо про цей аналіз, це проєкт поки що, тому що його буде опубліковано як робочий документ після того, як ми завершимо внутрішні консультації між генеральному директораті комісії. Але я хочу вам показати інформацію про те, що ми вже обговорили цей аналіз з країнами партнерства під час так званого регулярної панелі по торгівлі в червні, і партнери високо оцінили те, що у нас є такий аналіз, всі факти в одному місці, тому що таким чином всі отримують глобальну картину щодо того, де ми знаходимося. Якщо говорити про торгівельні відносини в регіоні, також партнери робили коментарі. Їх було не дуже багато, але ми їх тим не менше включили. Це документи також ми після літа внесли ще зміни в ці документи, тому що там були такі важливі елементи, як те, що Україна говорить про процедуру приєднання до конвенції ПЕН. А тепер ці дослідження, проходять консультації щодо цього дослідження, у вас буде шанс побачити опублікований цей документ. Також пані головуюча вже сказала на початку, що вона підкреслила ту пропозицію від Євросоюзу до країн Східного партнерства стосовно торгівлі. І взагалі те, що було запропоновано, це
поступова політична асоціація та економічна інтеграція через угоди про асоціацію і особливо через ЗВТ. Але коли подивитися на політичний документ Європейської комісії, то ви побачите, що були деякі ідеї в минулому. І в останньому огляді цих документів говориться про те, що ми маємо стимулювати партнерів до посилення торгівлі між ними і, можливо, мережа ЗВТ між партнерами, які хочуть таких угод, які хочуть партнерами, які хочуть ці угоди скласти, і, можливо, можна створити таку мережу. Таким чином партнерів стимулюють до того, щоб вони подумали про більш широкий регіональний торгівельний підхід, такі певні терміни використовували тут, наприклад, як економічна спільнота сусідства. Ви їх побачите, ці терміни, в аналізі. Але я хочу також звернути вашу увагу на спільну декларацію з попереднього саміту в Ризі в травні 2015 року, коли підкреслювали роль ЗВТ в впровадженні, в роль в прийняття ЗВТ для інтеграції партнерів в європейський ринок. І також термін економічна зона, яку використали для такої інтеграції, те, що партнери ЗВТ мають шанси стати частиною внутрішнього ринку. І така пропозиція дійсно є дуже щедрою, але партнери мають виконати певні вимоги, зобов'язання щодо наближення законодавства. В той самий час говорили про те, що довгострокове бачення економічної інтеграції враховувалося як бажаний внесок і в довгострокову цілі економічного процвітання на основі правил СОТ. І в цьому сенсі країни, вибір країн потрібно поважати, і це має бути висловлено нашими країнами-партнерами. Також торгівельні угоди були описані вже, де з ким вони є. На цьому слайді ви можете побачити це. І на цьому слайді є перелік того, де ми знаходимося, Грузія, Молдова та Україна, найбільш просунулися, Вірменія спромоглася якимось чином відповісти своїм зобов'язанням в середині Євразійського економічного союзу з Євросоюзом. Ця угода, я думаю, буде цю угоду буде підписана під час наступного саміту Східного партнерства. Це дуже амбітна мета. Воно не буде повністю преференційним, як у випадку з Молдовою, Грузією та Україною, але є певні речі, які можна враховувати як преференційні і інші важливі зобов'язання щодо співробітництва, щодо адаптації законодавства. Азербайджан веде переговори з Євросоюзом щодо комплексної угоди. У нас немає остаточної назви цієї угоди, але те, що ми хотіли би ще сказати, ми хочемо попросити сказати Азербайджану, щоб вони приєдналися до СОТ, тому що це така книга правил, яка допомагає вийти на більш високий рівень контрактних відносин з Євросоюзом. І те саме ми робимо з Білоруссю. Білорусь, звичайно, нещодавно більше залучена до цієї роботи, ніж у минулому, до процесу приєднання до СОТ. Ми намагаємося
продовжувати діалог з Білоруссю для того, щоб говорити про торгівлю, про спільні питання, які нас непокоїть в торгівельних потоках. І таким чином, ми сподіваємося, і Білорусь тепер дуже залучена до цієї роботи. Також у мене є слайд наступний. Де на цьому слайді подано картування всіх торгових угод в цьому регіоні? Так, залишимося так. Тут подано мережу двосторонніх ЗВТ, які між партнерськими країнами укладалися, деякі з них належать до так званої ЗВТ незалежних держав між Росією, Казахстаном, Таджикистаном, Узбекистаном, є регіональні угоди про ЗВТ між Україною, Грузією, Молдовою, Азербайджаном. У 2003 році укладалася ця ЗВТ. Вже, як ми казали, 27 приблизно двосторонніх економічних угод між цими країнами, наприклад, між Білоруссю і Вірменією, які є також членами Митного і Євразійського союзу разом з Киргизстаном, Казахстаном і Росією. Зміст цієї мережі ЗВТ в регіоні вимагає підкреслити, що вони керуються правилами ГАТ, СОТ тощо, але ми тут відмінність в тому, що доступ до ринку тут відкритий тільки на підставі спеціальних поліпшених тарифів, особливо для промислової і сільськогосподарської продукції. І тут багато обмежень, на відміну від ЗВТ між країнами СНГ. Тут нема по лібералізації ринку для послуг і для інвестицій, а також в деяких тих угодах ми побачили, які угоди щодо поліпшення технологічних, зниження технологічних бар'єрів, наприклад, між Україною і країнами ГУАМ. В основному тут зобов'язання тут подібні до СОТу. Особливі умови поглиблених ЗВТ, які можуть стати надзвичайними стимулами торгівлі, якщо вони будуть належним чином впроваджені і буде наближене законодавство, тому що, незважаючи на лібералізацію торгівлі, тут відбувається збільшення порогових тарифних значень. Далі ще елементи, які включаються в прогресивні ЗВТ, які укладаються Євросоюзом, і які в цих угодах не вимагають дуже сильно наголошування в цих, наприклад, інтелектуальні і копірайт права, свобода пересування, певні правила щодо конкуренції, захист торгівлі і ще певні запобіжники, які тут використовуються. Органи співпраці для запровадження поглиблених ЗВТ створені, але нема зобов'язань щодо наближення регуляторних норм. Тим не менше, була декларація щодо забезпечення гармонізації
положень торгівлі згідно з ЗВТГОА. Коли ми дивимося на ЗВТ з Євросоюзом, то там диференціюється впровадження цих регіональних ЗВТ по різних країнах, в залежності, чи належать вони до Євразійського Союзу, чи ні. Там є спеціальні запобіжники, які суворіше ставляться до тих, хто не належить до Євразійського Союзу. З ГУАМом є теж оця вказівка на обов'язки сторін в залежності від двосторонніх їх угод, чи дозволяють ці домовленості вступати в різні ЗВТ, тощо, не заважаючи партнерству з партнерами по ГУАМ. І цей виклад приводить мене до моменту, коли треба розглядати ЗВТ як стимул для подальшої інтеграції в регіоні. Але ми поки що не почули від партнерських країн, що вони вже готові обговорювати питання більшої інтеграції чи контрактних стосунків. Ми хочемо підкреслити, що ЗВТ лібералізує торгівлю товарами до 2025 року, в той час як українські зобов'язання з лібералізації імпорту, наприклад, в секторі автомобілів, а з Грузією ми вже майже вільну торгівлю маємо зараз з обох сторін. Обидві сторони вже абсолютно лібералізували торгівлю. Грузія для агросектора європейського все відкрила. Далі, лібералізація торгівлі залежить від відміни тарифних і нетарифних бар'єрів. І це знов-таки аспект регуляторного наближення двох сторін. І тут треба запровадити однаковий рівень регуляторного середовища. За 10 чи менше років в усіх цих країнах повинно встановитися однакове регулювання сфери торгівлі, і ми заохочуємо укладати якийсь тип ЗВТ між цими країнами, для того, щоб, відкриваючи економіку до ЄС, ми могли з боку цих країн, ми могли думати про укладання ще регіональних ЗВТ між ЄС та партнерськими країнами. Але це, звичайно, поки що теоретичні припущення. Але я хочу сказати, що ЄС є великим торговим партнером для всіх країн Європейського партнерства за винятком Білорусі. Але статистика показує, що регіон Східного партнерства займає тільки 8% експорту і 7% експорту Євросоюзу. Отже, треба все ще думати, як інтенсифікувати ці торгові відносини, тому що зазвичай європейські країни є великими партнерами для східних країн. Але ми, аналізуючи, побачили, що взаємозв'язок – це надзвичайно
великий фактор в регіоні, інвестиції, ринкова економіка, сприяння торгівлі. Це надзвичайно важливі чинники для підтримання цих зв'язків. Що я маю на увазі? Сприяння торгівлі – це створення умов для партнерів по торгівлі шляхом, знов-таки, наближення регулювання згідно з міжнародними конвенціями, наприклад, міжнародною транзитною конвенцією, яку ми пізніше представить місто Кастіанакіс, і статус економічного оператора має бути введений не тільки в межах ЗВТ з цими країнами, але і в межах інших домовленостей для того, щоб торгівля відбувалася гладко, щоб митний контроль проходив краще. На жаль, країни-партнери все ще не прийняли ці положення в своє законодавство про економічного оператора згідно з міжнародними конвенціями, але ми щоденно заохочуємо їх прискорити прогрес в цій сфері для того, щоб торгівля просувалася вперед. І нещодавні дані на торговому шоу показали, що торгівля зростає, але все ще потенціал великий. І тому ми гадаємо, що процес відкриття ринків має відбуватися згідно з передбаченим графіком, але для процвітання торгівлі потрібно наближення законодавства. Дякую. Дякую, пане Синович. Дякую дуже. І тепер я хочу перейти до іншого спікера, запропонованого на цій. І я запрошую пана Антоніуса Кастасісіанакіса, який розповість про правила безпечної торгівлі про правила Європейської комісії щодо цифрової торгівлі. Дякую, пані голово. Доброго дня, пане міністре, пані і панове. Дякую за введення у цього митного виміру ваші обговори. Процвітання міжнародне залежить від міжнародної торгівлі, експорт і імпорт. Вони все більше докладають до складних ланцюгів постачання. Зараз більше, як ніколи, наші громадяни вимагають запобіжників проти нелегальної торгівлі і погане використання засобів транспорту, і тому митна служба має відігравати важливу роль, збираючи державні податки, випереджати контрабанди і запобігаючи потраплянню неякісних фальшивих продуктів не на користь людям, і закривати кордони для організованої злочинності. І, звичайно, в Євросоюзі митна служба працює ефективно, тим не менше сприяючи конкурентності всередині цих економіки. І ми всі цілком віддані європартнерству, сприяючи впровадженню угод про ЗВТ. І наші зусилля зосереджуються на трьох пріоритетах митної політики, що ґрунтуються на спільної декларації Ризького саміту. Перше, пріоритет – це працювати в ефективній транзитній системі в регіоні. Це дозволяє сприяти руху вантажів безпечним способом з Європи до Центральної Азії, до Китаю.
це Східні Балкани, Туреччина, Східне партнерство, що є членами транзитної Європейської транзитної конвенції, частина угоди про спільну торгівлі. Нещодавно до цієї транзитної конвенції приєдналися партнери по ЗВТ. Це не просто папірець, це вимагає створення певної законодавчої рамки і приєднання до комп'ютеризованої системи. І ми очікуємо, що ці заходи сприятимуть тому, що Грузія, Україна і Молдова, вони запровадять цю транзитну конвенцію краще швидше, ніж пізніше. Ми також намагаємося створити сумісний інструмент транзиту, щоб транспорти, які рухаються через регіон, могли отримати тут повне сприяння. Другий пріоритет – створення євросередземноморської зони походження товарів, які зможуть бути використані партнерами по двосторонніх ЗВТ. Тут у нас Туреччина, південно-середземноморські країни, Грузія, Молдова, скоро Україна приєднається до цього. Ми всі працюємо в рамках пан-європейської конвенції про правила походження. І в цьому багатосторонніх переговорах ми дійшли пункту, коли ми з в 18-му році ми знайдемо добре рішення цього питання. На саміті в Ризі прийнята резолюція, яка дуже центральна. Це запровадження ефективної системи управління ризики митними органами, які сприятимуть безпеці громадян, але з іншого боку також пришвидшать законну торгівлю. І це в цьому відношенні передбачається створення митно-торгового партнерства на основі стандартів Міжнародної митної організації. З 2018 року має запрацювати ця організація і на дуже суворих нормах. Це означає, що ми більше довірятимемо надійним партнерам і даватимемо їм більше свободи. Авторитет економічного оператора дозволить визнавати таких операторів, як операторів низького ризику, наприклад, вони будуть отримувати пріоритет у схваленні документів при проходженні митного контролю. Також ми запросимо, щоб митна служба зробила свій вибір щодо уповноважених операторів. Це піде на користь бізнесу. Ця перевага буде ще більше посилена, коли уповноважений оператор буде мати дзеркального партнера в партнерській країні. Це і так ми робимо в Євросоюзі. Ми взаємно визнаємо наших торгових партнерів. Це і в Норвегії, в Штатах, в Японії, в Китаї і наступного року в Канаді. Ще один із пріоритетів в Ризі – організація спільної процедури обміну найкращими практиками, особливо коли йдеться про митні процедури, IT-технології в застосуванні митниці. І тут у нас є цілий набір інструментів, TAEX, Twinning, спеціальні місії технічні в Україну і Молдову, і програма, яка називається Customs Митниця 2020. Вона охоплює 22 специфічно митних питання від контролю на кордоні і до
етичного кодексу митника, і вже створені такі чернетки цієї програми. Білорусь, Молдова, Україна вже створили, організували спеціальні семінари з запровадження цієї стратегії. Ми запровадили також багаторічний навчальний проєкт для працівників митних служб Східного партнерства. І вже за останні роки більше сотні урядовців і службовців взяли участь у цій програмі. Щодо країн, поглиблених з ВТ, ми постійно підтримуємо діалог в сфері митної служби, і є спеціальний проєкт «Митниця 2020». Тут є величезний потенціал, який дозволяє повну участь країн з ВТ у програмі, європейській програмі «Митниця 2020». Вона відкрита не тільки для офіційних представників митниць Євросоюзу, але також для працівників митниць з Європейського партнерства. Тут можлива різноманітні участь представників цих країн, обмін досвідом щодо наближення законодавства. А на практиці це означає, що нам потрібно дійсно треба продемонструвати прогрес в запровадженні всіх додатків до угод про ЗВТ і асоціацію з ЄС. І, наприклад, треба демонструвати дійсний прогрес, приймаючи митний кодекс, підхід на основі ризиків при розмитненні товарів. І тут комітет рекомендує всім країнам, які мають з цим труднощі, приєднатися до програми «Митниця 2020». Єврокомісія зазвичай надає підтримку митних положень всім країнам, які попросять про таку допомогу. Ми можемо провести спеціальні консультації з тими, хто зацікавлений приєднатися повністю до цієї програми в законодавчому полі. Ми сподіваємося, що ви врахуєте в парламентських комітетах ваших країн, ви забезпечите пріоритетність проходження того законодавства, яке гармонізує національне і європейське законодавство в сфері митниці і економічних торгових стосунків. На жаль, часто це затягується, відкладається. І завершуючи, пані голово, я хочу сказати, що Єврокомісія продовжуватиме підтримувати впровадження митних положень всіх угод про асоціацію. Ми маємо всі належні інструменти, і ми очікуємо, що наші східні партнери висловлять таку саму зацікавленість і готовність досягнути прогресу в цій сфері. Дякую, пані голова. Дякую, пане Сіянакіс. Дуже дякую за ваш внесок. До того, як я представлю наступного доповідача, я пообіцяла вам на початку зустрічі, що кава буде об 11:00. Вже є кава. Що я хочу вам сказати, якщо ви можете вийти за кавою і повернутися, тоді ми зможемо продовжити. Це краще, ніж це буде відбуватися під час того, як буде вже робити свою доповідь. Будь ласка, вийдіть і візьміть свою каву.